Вандалізм створює традицію. Декілька тижнів тому із музею АТО у Дніпрі вкрали частину фігури «Вдячність» – латунне яблуко, яке дівчинка протягує військовому. Із приводу цього відкрили кримінальне провадження, але у музеї отримали символічний плід назад, не сподіваються. Натомість люди стали нести справжні яблука, і така доробка несподівано оживила інсталяцію. Справжнє яблуко в руках дівчинки – це традиція, яку започаткували завдяки злочину. У музеї кажуть, про всяк випадок виготовлять ще й декілька яблук із глини. Це доручили дитячій майстерні та поки що обходяться справжнім фруктом. Якщо так буде продовжуватися далі, то це добре. І желательно, щоб з дітьми, з маленькими і показували, і розказували, що от це яблучко можна замінити настояще. Те, що можна зробити зараз от нашими музейними зусиллями, до того ж в нас є тут художня майстерня, художня, так, де роблять різні вироби, ну, діти там працюють з глини. І чому б і ні? Тобто тут дівчинка з яблучком, а тут діти зроблять для цього постамента нове глиняне яблучко. Таке теж можна зробити. Якщо з ним щось трапиться, можна буде ще одне таке ж поставити.